Ситуація із COVID-19 на Донаєвеччині контрольована, але не стабільна. Лікарі зазначають, у райцентрі поки значного спалаху епідемії немає, але різко збільшилася кількість пацієнтів з інших територій області. Зараз поступають до нас хворі з усіх районів області. А зокрема, з Волочиського району дуже багато поступили. Поступають хворі з Городоцького району, поступають хворі з Новоушицького району, з Кам'янець-Подільського району. Зараз хворі всі стабільні, які знаходяться в нашому відділенні. Всі мають задовільні показники сатурації, тобто легені усіх працюють задовільно.